Івано-Франківська, Чернівецька та Житомирська – ці області вже потрапили до червоної зони. Закарпаття зараз на межі. Адже показники захворюваності на коронавірусну інфекцію за останній тиждень значно погіршились. У нас майже 75% завантаженість, заповненість ліжок, хоча минулого тижня в нас було тільки 63%. Також багато, але бачите, який стрімкий ріст. На даний час у нас майже 2300 ліжок. Тиждень ми збільшили на 187. Ми закупили концентратори, обласна рада виділила кошти. І це все, я вам скажу, недостатньо для того, щоб зупинити цю епідемію. Реанімації лікарень заповнені на 92%. Збільшили додатково на 57 кількість ліжок, приєднаних до кисню. Цей третій пік, який почався після різдвяних новорічних свят, він є максимальним по всіх критеріях, яких можна його охарактеризувати. Можна охарактеризувати по кількості виявляємості, так, то за останній тиждень більше 764 випадки ми виявили. Якщо говорити за летальністю, то минулий тиждень був максимальний. Тобто 78 закарпатців – це летальні випадки. Тим часом на Закарпатті вже стартувала вакцинаційна кампанія. Щеплення від ковіду вже отримали півсотні медиків. Наразі розпочали вакцинацію серед тих закладів, які надають безпосередню допомогу хворим на COVID-19. Згодом діапазон закладів будуть розширювати. Сама ж процедура щеплення займає приблизно 8 хвилин. Мобільна бригада після опитування хворого і роз'яснення, що це за вакцина і проти якої вона хвороби, отримує від пацієнта згоду на щеплення, відповідно фіксує це в себе і безпосередньо вносить в дані в електронну систему охорони здоров'я, так званий e-health. Тобто, відповідно, записи про перше, подальшому друге щеплення з'являються вже в електронній базі, відразу можна побачити. Поки що на Закарпатті працює лише одна мобільна бригада. Найближчим часом в області повинні працювати вже 8 бригад для проведення вакцинації. Разом із своїми колегами виїжджаю в Київ для тренінгу, для проходження тренінгу тренерів. Тобто нас научать підходам до проведення тренінгу і до того, причому учити будуть як мене, як сімейного лікаря, медсестру, анестезіолога і так далі. Тобто будуть учити кожному моменту із проведення цієї вакцинації. Ми маємо бути готові до якихось випадків анафілаксії, які так само можуть статися, і саме цьому нам так само нас будуть учити, а ми будемо, в свою чергу, вчити бригади, які будуть мобільні ці сформовані. Якщо будуть введені вимоги в Європі щодо обов'язкової вакцинації, наші громадяни зможуть отримати міжнародне свідоцтво про вакцинацію для перетину кордону. Ну а всі, хто бажає здійснити вакцинацію, можуть записатися в електронну чергу. Тим часом медики не припиняють нагадувати дотримуватись карантинних обмежень, щоб берегти життя та здоров'я, своє та своїх близьких.